Ну, это манометры проверяем. Надо его выдержать чуть-чуть, потом обратно там по точкам прогнать. Что такое метрология? Метрология – это наука об измерениях. Що таке метрологія? Метрологія – це наука про вимірювання. Метролог займається визначенням придатності засобів вимірювальної техніки і допуском їх до експлуатації. Одиниці виміру узаконені, відомі погрішності, і метролог несе особисту відповідальність під час допускання засобу вимірювальної техніки до експлуатації. Оператор чи той, хто використовує засіб вимірювальної техніки, повинен прийняти єдине правильне рішення після того, як він отримав результат вимірювання. Тобто він має бути впевнений, що засіб вимірювальної техніки показує правильні значення, погрішності відомі, і на основі цих показників можна зробити висновок. Інженер-метролог повинен знати принцип роботи обладнання для того, щоб розуміти, як відбувається вимірювання. Потім результат вимірювання потрібно математично опрацювати. Однак не завжди математична обробка дає позитивний результат. Зазвичай не завжди. Треба зрозуміти, де сталася помилка, вчасно її виправити і провести повторні вимірювання та розрахунок. Це дуже кропітка робота, яка необхідна для того, щоб надати засобу вимірювальної техніки зелене світло до роботи. У нас у підрозділі працює 17 робітників. Це дві лабораторії – лабораторія підготовки метрологічних робіт та лабораторія скалібрування. Є засоби вимірювальної техніки, які підлягають повірці. Таких засобів у нас на ДСПЧС 501 одиниця. Це великий обсяг робіт. В основному це засоби вимірювальної техніки, які забезпечують радіаційну безпеку. Їх найбільше на ЧАЕС, оскільки наш об'єкт зі зрозумілих причин потребує особливої уваги в цьому напрямку. Також є інший напрям роботи – це калібрування. Цю роботу ми виконуємо власними силами. На обліку на ЧАЕС перебуває 6033 одиниці вимірювальної техніки і 1324 вимірювальних каналів. До цього залучено 11 робітників відділу, які безпосередньо виконують фізичні роботи з калібрування. Безпосередньо виконують роботу фізичну по калібровці.